Отак їхав кортеж, що люди з мотоцикла попадали. Натомість поліцейські заявляють, що інформація щодо ДТП не відповідає дійсності. Вчора був прекрасний день, прекрасне свято, і ця інформація не відповідає взагалі дійсності. Під час забезпечення охорони громадського порядку в неділю в зв'язку з прибуттям на території міста Ужгорода і взагалом території області двох президентів України та Словакії, не допущено було порушень громадського порядку. Сама подія мала місце, але коли президента уже не було в Ужгороді. Більше того, поліція надала М-студіо розписку того самого мотоцикліста. У ній він вказав, що впав з необережності і сам відмовився від медичної допомоги. Повідомляю вас, що за фактом мого падіння з мотоцикла, яке мало місце 11 червня о 15:30 на об'їзній дорозі, претензій ні до кого не маю. Звертатись до медзакладу відмовляюсь, оскільки падіння допустив з власної необережності. Правоохоронці називають ситуацію з ДТП нічим іншим, як провокацією. Варто додати, що вона не залишилася поза увагою кремлівських пропагандистів. Вони скористалися можливістю дискредитувати українську владу і миттєво розповсюдили фейкову новину у своїх ЗМІ.